Наркотики кілограмами. Останнім часом виявляють прикордонники на митному посту Синтівка. Так, громадянин Литовської Республіки у поліетиленових пакетах віз 25 кілограмів порошкоподібної речовини, а росіянин – 3 кілограми заборонених сильнодіючих лікарських засобів. Як показала експертиза, це був димедрол. Згідно з висновком експерта, частина вилученої у литовця речовини є екстракційним опієм та героїном. Дослідження іншої частини триває. Іноземці затримані. Їм оголошено про підозру. Слідчі дії продовжуються, повідомляє прес-служба прокуратури області.